Всем привет, и я извиняюсь за плохое освещение, это все солнце, это не я. По крайней мере, у меня давно не было видео, а сегодня Ивана купала, и да, я иду на него, и сегодня, да, беленькая такая, бело-черная. Хочу вам показать эту развлекательную программу, которая у нас будет. У нас будет 10 часов салют. Извините, я не знаю, когда выйдет это видео, но я надеюсь, это будет довольно скоро, потому что я надеюсь, это будет реально классное, позитивное, с позитивным настроем и прикольное. Кстати, я возле речки. Еще раз извиняюсь за плохое освещение, это может быть еще хуже, потому что будет еще темно, а солнце как бы, солнцу я не прикажу. Я вас люблю. Поехали. Дима, это видите? Моя, я по тебе скучаю! Боже, я не скучаю за тобою! Я тебе не представляю. Я скучала. А ты твой хотела на тебя нуть, на Ивана купала. Я тебе припомню. Я припомню ее тихие слова. Короче, до последнего Арина не знала, иду я или нет. Я знала, потому что она сказала, бери шмотки, чтобы на Ивана купала, что не будет на голове. Я по-любому знала, что она будет такая. По-любому. Да, не, да, бери шмотки, и сама не буду на голове. По-любому. Хочу сказать, снимать не буду. Не то. Я не понимаю, почему ты персерой. Фотку на паспорт взять не могу телефона. Это сука Шанель. Это сука Гуччи. Она круче твоей. Круче всех этих сучек. Ти бачиш, на еквату роблять, дивися. Прям летить. Сахару? Да, сахару. Бери у дяді вату. Що нам треба сказати? Нікого пріжці, нема тільки жити на березі. Бачила, дівчата вінки попускали. Понятно. Ми зараз будемо робити желання. Ну хто вже дома зробив, хто розумний? А хто зараз думає? Ой, не а в мене там бумажок і ручок. Мені там Остап. Своїй любові Остап. Конечно, моя бусечка. Лера пише желання. Моє желання там не то було. Короче, собрала двух блогеров и решила всякую фигню посмотреть. Да. Блогеры, да. Так уйдите, не блогеры. Вот это трое блогеров. Подпишитесь на наш канал. На наш канал. Да, Валерия Лайф, Беби Алина и... Алина Зая. Да. Цвет волос, ай-яй, по цвет волос, ай-яй.
Маю козак. Хлопці. Ще виходимо. Нам потрібно дві команди, мінімум по 4 чоловіка. Ще 4 чоловіка. Невже ніхто не хоче дати поруч? Ще 2 чоловіка, будь ласка, виходьте. Виходьте, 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 вставайте. А тепер для того, щоб якось би... Мені важко буде судити чоловіка чоловіків. Я запрошую до себе депутата районної ради, колегу свою. Ірина Вікторівна, будь ласка, вийдіть сюди. Петрович. Дальше. Мама. Це канат по байбузькі, я так зрозумів. Він аж до байбузь, щоб доставав. Так, Петро Іванович? Так, так. Ти Дальше. Наперед ставили, там кріпше держався. Там нові взагалі, знаєш, як хвостик. Там в основному мужик держав. Каже, тільки одна проблема, піску куча в соломцях. Ну, звісно, макасі не піску, да. Ото з нього сипеться пороху. Дивіться, скільки сипеться, да? Піздець. Бачиш, зверху намазаний він більше. До речі, там нормально, а там намазаний. Це електрик. Достане чого? Та він вилізе, я думаю, так? Це електрик, що ти хочеш, він по стовпах лазив. Пузом. Пішов! Та вже тяни, бо бляшся тут. Так, він зараз упаде, блін, ще. А де там младший, де держати? Женський на каблучку.
яйцами. Короче, вот такой вот у нас праздник в самом разгаре. Через час будет салют. Надеюсь, я не прошляплю и не, ну, не пропаду нигде, и я его увижу в этом году хотя бы. Только что ходили там в лавочку, купили мне браслетик. И светящийся. Боже, Саша говорит, сколько мне лет? 5. Вылися на нас и отыгивай. Чи вони обмазуються оцею фігньою? Покажи. Бля, воно не видно на світі. Та воно і так не видно. Короче, вона все обмазалася. Це оцею штукою, що типу з браслета. Тебе є життя. Уберіть я світ, пожалуйста. Лілько, ти з цим? Покажи. Відео тут. А ти, короче, не світися, тут реально ні хрена не видно. О, за це я поняла. Це мені Олександр купив. Чо, такий прикольний? Я хотіла з собою, але Саша сказав, що це красивіший. Короче, вони зараз будуть запускати фонарики, або як це правильно називається, ребята? З нашими пожеланнями. Фонарик желаний. Фонарик желаний. Давай розворачувати просто. Короче, вот это желание. Знаєш, все, він тут. Що, не купить помогти? Що, не запалюється, так? Ні, я же желаю ще. Ви желаю, я же. А, все, серйозно. Ребята, давайте. Включилось. Дайте я звук подержу. Так, а плівали це просто. Хай він дасть розправитися. Короче, ребята, загадывайте желание. А, я собираю твою мать. Передержали, блин, пускайся. Вона десь буде. Пускайся. Блин, где пускайся. Ну, блядь, я підкинула. Не встигла. Я сейчас забула. Блядь! Ладно, це перший раз полетіло. Він дозволив. Такі, ребята, що там? Это был незабываемый вечер, и он продолжается. Оставайтесь с нами, и вы увидите много интересных видео. Ну, для нас они интересны, для вас не снимаю. Thank you.
я психую. А є спички-то? Є. Запали. О, подарить мені? Давайте поміняємося. Люди, що це було? Люди! Що це було? Люди! Тільки ж дивіться, щоб не згоріло так, як 2 роки назад. Думаю, зараз засніму, як воно злетить. Тільки раз і згоріло. А я вимотикаю. Вона летить десь раз на куди, буде летіти. Та воно недовго буде літати. Як у мене сусідка сидить, куря на дворі. Добрий вечір. Держіть його. Держіть, щоб було свято. Обідно буде, якщо згорить. Ну так. Набирай температуру. О, Танька і Володька. Ти знімаєш? Знімай їх вже. Підписчики, підписуйтесь! Вітаємо, Україна! Що починається на величезну кукову! Кукови унікальні! Народ універсальний! Оце дітей пре. Я снимаю. А где же вы нас снимаете? Я снимаю. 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 Я сн